На календарі 15 січня, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 30 хвилин, захід о 16 годині 30 хвилин. Місяць у рибах і овні йде 7-ма місячна доба. За народним календарем 15 січня вшановується пам'ять святителя Сильвестра Римського, преподобного Сильвестра Печерського і Серафима Сараговського. У минулі часи цього дня було куряче свято. 15 січня чистили курятники і окурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди, спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі говорили, січень гонить хурделицю за 7 верст. Цей місяць хоча і холодний, але відносно спокійний. А ось якою буде погода 15 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 15 січня 2016 року у Миколаєві та області небо цього дня буде ясним недовго. Вже в день воно затягнеться хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів. Вітер південно-східний 2-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря 81%. В Миколаєві нічна температура мінус 4, а в день плюс 2. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозуються мінус 1, мінус 7, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 1, плюс 4. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!